11 година у центральному міському поштовому відділенні, черг немає, працівниці працюють у масках. Вплинув морально, тому що ти все одно боїшся, все одно тобі страшно. Це такий вірус, якого ще не було в Україні. Ми працюємо в масках, які змінюємо кожні 4 години, тому що марлі повинні мінятися. Оброблюємо руки, миємо руки з милом і оброблюємо дезінфікуючим розчином, який діє нам протягом 2 годин. Через 2 години знову миємо руки. Речниця центрального міського відділення Укрпошти розповіла, як дезінфікують приміщення. Двічі, тричі на день прибиральниця проводить прибирання вологе за допомогою також засоба дезінфікуючого. Також він є, він в таблетках, одна таблетка на відро води розчиняється і після цього проводиться миття всіх поверхонь і підлоги. У залі є такі обмежувальні лінії – 1,5 метра від вікна оператора та від людини в черзі. Просимо, щоб поклали платіжки і відійшли на лінії, які є. Тобто і тоді вже, коли розрахування, то людина підходить. Тому що багато людей не соблюдає карантинний режим і ходять без масок. У мене маски, я просто забувся надіти. Мені предупредили, кого хорошо. Ще раз буду знати, що маску надівати. У залі дозволяють знаходитись не більше 1,5 десяткам відвідувачам. Ми працюємо, як і працювали, в принципі, в звичайному режимі. Надаємо майже всі послуги, які надавали до цього, і фінансові, і поштові послуги. Єдине обмеження, яке довелося запровадити, це зменшення кількості годин роботи у міських відділеннях. Деякі наші відділення працювали до 20-ї години, зараз вони працюють до 18-ї. Говорить, 20 працівників не місцеві, їх на роботу забирають, відвозять. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.